Привіт! Ви на каналі Читати Круто Б'ютюб. І зараз ви спускаєте вниз, нажимаєте лайк, підпишетесь на канал. І я знову Аліса. Ось, а сьогодні у мене три книги. Серія у нас «Зворушливі книжечки». У нас видавництво «Раник і Мав». І тут можна по QR-коду зайти в трьох книжках. Ось. І послухати, як її читає автор. Перше, яку я прочитала, це «Найкращий татусь» про єнотика і татуся. Ось, далі наступне «Кошеня і сонечко». А третє – «Їжачок і кленовий листок». Ось. У «Їжачка і кленовий листок» і у «Кошеня і сонечко» в них однаковий автор – Єва Сольська. А от у «Найкращий татусь» і «Кошеня і сонечко» в них однакова ілюстраторка та Наталія Стешенко. Ось, це тут у нас ілюстраторка «Їжачок і кленовий листок» Катя Золотова. А тут у нас письменниця Геннадій Мелемед. Ось, це бібліотечні три книжки. І я першу прочитала «Найкращий татусь». Ось, це плюс три книжка. Ліни теж прочитала. Ось, дуже гарні ілюстрації. І в цій книжці дуже гарні ілюстрації. Ось, це подарункова книга, тверда обгортка і малюнки різних кольорів. Ось, у нас був єнотик, якого звали Євгенко. Ой, дуже гарні ілюстрації. І такий татусь добрий. Прям коли Ліна мамі читала, бо Ліна досі «Волос» читає, то мама аж плакала від вчинку татуся. Ось дуже гарні ілюстрації. Це прям тип, це прям зняли фільм і помістили в книгу ці кадри. Ось, а в цій книзі даже татусь таку видумав гру, а яку ви можете дізнатися, якщо зайти в бібліотеку і взяти або купити. Ось. А наступну я прочитала «Кошеня і сонечко». Дуже теж гарні ілюстрації. Ось. І то у нас є і собачка, і зайчиня, і котик. Ось, наприклад, собачку звали зайчика звали Бонні, а собачку назвали
вам рекомендую. Дуже гарні ілюстрації. Ось, дуже сильно різнокольорові. Ось, а наступне у нас книжка «Їжачок і кленовий листок». Цю я третю прочитала. Це у нас про їжачка Григорика і про кленовий листок. Дуже гарні ілюстрації. Така ситуація трапилася. І він навіть з неї виплутався. Дуже класні книги. Дуже класні ілюстрації. А тут такий тип мальований, що персонажі, будто це м'які іграшки. Ті в книги оживають. Ось, усім всі книги рекомендую, особливо малечі читати. Вони дуже класні. Всім рекомендую. А всім па-па-па-па!